козацька державність, ну тому що наслідком придушення Коліївщини стала ліквідація запорозьких вольностей, ліквідація Запорозької Січі, і відповідно козацька державність в усіх її формах якби припинила своє існування. От, я підійшов до питання Коліївщини чому? Тому що один із очільників цього повстання, ну ми знаємо, звичайно, Гонту і Залізняка, так як лідерів. Залізняк був обраний гетьманом, про нього я розповідав минулого разу. Гонта був його головним якби полковником, заступником. І після того, як їх упіймали, тоді на місце Залізняка був обраний тільки вже у статусі полковника Микіта Швачка. Після Микіти Швачки був обраний Іван Бондаренко. Так от в протоколі допиту цього Івана Бондаренка згадуються аж дві людини, які є моїми безпосередніми пращурами. Тобто реально гайдамаки – це є і мої гени, тобто це є і моя боротьба, і відповідно їхня перемога, тобто перемога вона ж не обмежується в часі, тобто якщо якась битва програна, то все одно наступні покоління потім приходять і доводять справу пращурів до кінця. Це відомий факт. І тому їхня перемога – це і моя перемога, і відповідно подолати Москву, тобто те, що вони прагнули, а гайдамаки, якби одним із їхніх гасел було таке, що не тільки ляхали і москаль є ворогом нашого народу і належить знищувати їх обох, бо тільки звільнившись від всіх окупантів, наш народ отримає бажану свободу. Тобто це було одне із гасел окупантів, гайдамаків, яке приписують одні автори Іванові Бондаренко, тому що підписано воно було як козак Іван. Інші вважають це маніфестом Залізняка, тому що воно розповсюджувалося на тих теренах, які контролювалися саме підрозділами Залізняка. От, але тим не менше дуже цікаві всі повстанські ватажки, тому що через те, що гайдамаки, м'яко кажучи, дуже нетолерантно відносилися до окупантів, тобто вони різали як поляків, так і жидів, так і москалів, причому з однаковою такою агресією, тобто однаковою рішучістю. Тому жодна із цих етнічних груп сьогодні, вона не любить якби Коліївщину і не любить якби правду про Коліївщину. От, і тому про героїв, тобто цього повстання, про яких реально можна написати ось такі книжки, написано дуже мало. Коли я писав свою першу книжку про Івана Бондаренка, до підрозділу якого мали безпосередню належність мої прямі пращури, то про нього найбільший текст, який був у розпорядженні істориків, він був лише 5 сторінок. Щоб ви розуміли, 5 сторінок тексту. Монографія про нього вийшла 320 сторінок. От, так само я написав книжку про Швачку, яка вийшла також понад 300 сторінок. 300 сторінок має і ця книжка про Семена Неживого. Тобто інформації є багато. От, і ми, українські історики, козакознавці, вони взагалі мають таку проблему, що тему козацтва не фінансує жоден із зарубіжних грантових інститутів. Тобто поляки не фінансують, тому що вони вважають Хмельницького зрадником, який розвалив врешті Річ Посполиту. Євреї не фінансують зі зрозумілих причин. А євреї – це і Євросоюз, тобто це і Америка, тобто у нас дуже багато, якби зараз так склалися історичні обставини, що практично це є наші міжнародні партнери, але ми маємо розуміти, якби витоки цього всього, що ці всі партнери, якби це є ситуативна, і звичайно, ми маємо активно їх підтримувати, поки вони підтримують нас, тобто це все нормально, але ми маємо знати історію і розуміти, що кожне міжнародне партнерство – це всього-навсього національні інтереси. Тобто і кожна нація, вона відстоює свої національні інтереси, так само, як ми відстоюємо свої національні інтереси, так само і євреї, вони також відстоюють свої національні інтереси передовсім. От, москалі природнім чином також не фінансують цих всіх речей, тому що козацтво для Московії є незручний фактор, бо з одного боку нібито військовий союз Хмельницький підписав, а з іншого боку був Мазепа, який повністю ліквідував всі залишки військових союзів і створив таке явище, як Мазепинський рух, якого ще й досі московити бояться. Якби, звичайно, зараз у нас є бандерівці, тобто, які начебто по часу трошки новіші, тобто
ніж мазепинці. Але от принаймні тих, хто воював Другу світову війну під прапорами ОУН-УПА, якби вважали мазепинцями. Тих, хто воював якби в Першу світову війну під українськими національними прапорами, вважали мазепинцями. І взагалі від часу Івана Мазепи 1709 року до, реально кажучи, появи Степана Бандери на політичному горизонті уже в післявоєнний час, тому що Бандеру реально обрали головою організації українських націоналістів уже в діаспорі, то весь цей час Мазепа був головним ворогом Росії і головною альтернативою імперської цивілізації, яку прагне і сьогодні побудувати Росія. І тому козацтво так само якби не вітається абсолютно в російських установах, які активно фінансують в тому числі і досі деяких українських істориків. Не дивуйтеся цьому, тому що дуже багато наративів, якби вони продовжують просуватися через російські інформаційні канали, через глибоко законспірованих російських агентів якби в Україні. Тому ну, ці всі речі, якби вони, на жаль, є нашою об'єктивною реальністю, і ми маємо боротися. Тому українське козацтво, тобто, якщо ви бачите козакознавця, який довго і активно це займається цією темою, то знайте, що він сам на сам бореться проти багатьох ворогів і сьогодні в наш час, тому що козацтво – це наша правдива історія. Тому що саме через козацтво Україна тримає якби тисячолітню спадщину Русі. Я вже говорив на попередніх лекціях, розповідав, що Богдан Хмельницький, він же ж боровся не за якусь там свою власну автономію там, чи якісь там амбіції. Тобто головна задача Богдана Хмельницького була в тому, щоб відродити старожитну Русь, тобто відродити державність Київської Русі, яка була втрачена після ну, грубої анексії поляками Київського воєводства і Волині, ну, інкорпорації їх до складу Речі Посполитої і Польського королівства. От. І, власне кажучи, що зробив Хмельницький? Хмельницький зробив дуже мудру геополітичну спецоперацію, тому що в час, коли помер польський король, він зміг силою зброї, відповідно до тодішніх статутів литовських і юридичного ну, права Речі Посполитої, за яким держава Річ Посполита та існувала, він зміг силою зброї відбити у поляків Київське, Братславське і Чернігівське воєводства, і на їх території, привізши Єрусалимського патріарха, провести коронаційну процедуру, відновивши себе як ну, в своїй особі посаду великого князя Київського. Тобто він відродив державність Київської Русі у вигляді державності війська Запорозького. От це була найбільша заслуга Хмельницького. І якщо ви уважно подивитеся на портрети козацьких гетьманів, починаючи від Хмельницького і закінчуючи Пилипом Орликом, ви побачите два атрибути монаршої влади, які належали уже відтоді гетьманам. Перша – це корона, це гетьманське перо, це корона в османському стилі, тому що османські султани, вони так само носили такі інкрустовані діамантами прикраси і страусовими пір'їнами, тобто це була, був символ влади королівської в східному світі. От, і тому козацькі гетьмани, наслідуючи османських султанів, вони носили корону у вигляді гетьманського пера. Це перший момент. І другий, всі гетьмани підписувалися титулом латинським «дукс» у своїх листах, що означало «князь». Тобто, реально князівський титул, він і на портретах, і в листах гетьманів, тобто і в офіційній їхній титулатурі, він звався як «дукс», тобто князь в термінах 17-18 століття, це був васально-залежний господар території, тобто це був такий аналог якби молдовському господарю, аналог князю московському так само, тобто це був ну, такий от, тільки це означало, що ця держава не є повністю незалежна, що вона обов'язково має мати сюзерена, тобто покровителя, який буде відстоювати її на міжнародній арені. Тобто такими покровителями в різний період були і польські королі, і османські султани. Два роки був московський князь таким покровителем з 1648 по 1654 по 1656 роки. І пізніше, уже з 1657 року, таким покровителем став шведський король, тобто і практично Карл XII, який прийшов на допомогу Мазепі
В 1708 році він виконував союзницькі зобов'язання договору, який був підписаний Іваном Богуном у 1657 році, тобто який підписав його попередник Карл X. Тобто все в історії козацької держави дуже чітко, струнко. І ці всі моменти, вони були відомі, зокрема, і гайдамакам, які боролися уже в час, коли у нас не було офіційного гетьмана, якби на цих територіях, які мали би контролювати козацька держава. Проте гетьманський титул зберігався на теренах ханської України, це Мережиріччя, Дністра і Південного Бугу, тобто містечко Балта станом на початок Коліївщини було столицею ханської України, і там перебував ханський гетьман Яків Рудзевич. Чому ханський гетьман? Тому що це називається таким чином, бо сюзереном, покровителем козацької держави, ханської України в той час був кримський хан. От, і відповідно його іменем відбувалося проголошення якби, і надання відповідних гетьманських клейнодів на той час. І от коли Залізняк став гетьманом України, тобто, ну, взагалі, яким чином він став гетьманом України, сотник Шило, взявши Балту, він в якості трофеїв приніс Залізнякові гетьманські клейноди гетьмана ханської України, тобто булаву і там інші речі, які належали і атрибували саме гетьмана. От, і відповідно Залізняк, коли підняв під зібранням війська Запорозького клейноди гетьманські, в тій правовій формі це означало, що оскільки клейноди захоплені, значить захоплена і посада, і відповідно Залізняк може вважатися гетьманом. От. І тоді він назвався, значить, і це був титул таких гетьманів ханської України, гетьман український. Саме цю форму носили всі керівники української козацької держави, починаючи від Саміла Самуся, тобто від початку 18 століття, коли Самусь тоді відмовився від польських клейнодів, він проголосив себе гетьманом українським. Згодом ці клейноди прийняв Іван Мазепа, ставши наступним гетьманом після того, як відбулося, так би мовити, розрив із московським царем. Єдиною, ну, формальною посадою Мазепи залишилось гетьман український, потім цей гетьман український був переданий Пилипові Орлику, далі після Орлика, ну, я так думаю, що вже став Яків Рудзевич, тобто гетьманом, тобто це все йшло, справа в тім, що через Османську імперію, тому що Конституція Пилипа Орлика, яка була ухвалена в 1710 році, вона діяла саме в Запорозьких вольностях, тобто тих, які ми знаємо як Олешківська Січ, із столицею в Олешках на той час. І після того, як, ну, гетьманом після Орлика був Кость Гордієнко деякий період, до смерті Костя Гордієнка, потім Орлик був, повернувся якби із вигнання і знову ж таки очолив цю посаду. І потім уже після Орлика був Яків Рудзевич. Тобто таким чином ми маємо правонаступництво певне у гетьманських посадах і не Кирилом Розумовським, який був на підконтрольних Московії територіях останнім гетьманом, якби закінчується наша гетьманська історія. От. Повертаюся до Семена Неживого. Чим нам цікавий цей саме діяч? Він нам цікавий насамперед двома речами. По-перше, він був із тогочасної творчої еліти, він був майстром художньої кераміки, тобто він пройшов на Січі, відповідно здобув освіту професійну і повернувся до Холодного Яру, а жив він в селі Мельники, це сучасний Черкаський район, тобто біля Чигирина, там є урочище Холодний Яр, і відповідно в Холодному Яру є село Мельники, в якому стояла хата Семена Неживого. І він повернувся туди як гончар, як майстер художньої кераміки. І є навіть зараз збереглися горщики, тобто які цілком можливо належать саме Семенові Неживому. Тобто вони є практично в усіх музеях Черкащини, Кропивниччини. От, це такі досить цікаві, їх називають ще суботівськими горщиками. Чому суботівськими? Тому що Семен Неживий, перш ніж поїхати до Січі, він мешкав в Суботові, повернувся в Мельники, і ось такий, якщо
буде видно ось такі горщики, тобто розписні, дуже цікаві певної форми. Це є саме оті от сулії і глеки, які виготовлялися саме і типовими, характерними є саме для середини і кінця 18 століття. Тобто саме в такому стилі можна абсолютно твердо говорити, творив Семен Неживий, тим паче, що він жив у Мельниках не під дуже цікавий ще такий момент. Він жив у Мельниках не під своїм повстанським псевдо Неживий, а він жив під прізвищем Гончар, саме яке від професії було. І той куток, де він жив, називають Гончарі. Тобто там залишилося дуже багато, знову ж таки, черепків, уламків цих горщиків. І вдалося мені разом із місцевими краєзнавцями навіть знайти місце, де ймовірно могла стояти хата Семена Неживого. Принаймні той пагорб, на якому вона стояла, ми точно якби зафіксували, і всі місцеві якби перекази, записи краєзнавців, які провадились останні 100-150 років, якби вони всі підтверджують саме цю локацію. І вона зараз називається цей куток Гончарі. Я думаю, що ось це зображення, це фрагмент пам'ятника Семенові Неживому, тобто це розробив його Дмитро Бур'ян, скульптор, який зараз також служить в Збройних силах України. Тобто він зробив такий проєкт пам'ятника, і дасть Бог, після війни ми його обов'язково там встановимо, саме біля того пагорбу, де стояла хата Семена Неживого. От це є один такий дуже цікавий аспект. І вже після того, як він був полонений, він намагався, як людина письменна, тобто як людина освічена, він намагався довести свою правоту перед російським судом, який судив його тут, у Києві. До речі, будівля того суду, де оголошували вирок Неживому, швачці Залізняку, у Києві вона збереглася. Це на території Києво-Печерської лаври зараз знаходиться музей Івана Гончара. Саме в цій будівлі, тобто це будівля історична, початку 18 століття, і саме в цій будівлі оголошували вирок учасникам Коліївщини. Тобто ми теж з Юрком Сиротюком маємо такий намір, багато є планів, але ми обов'язково зреалізуємо, встановити пам'ятну дошку, щоб Київ також ввести в контекст Коліївщини, бо це дуже важливо, бо це повстання було не тільки стосувалося Правобережної України, воно стосувалося всієї України. І Семен Неживий дуже зберігся гарно, його справа, вона була виокремлена окремо від усіх інших справ гайдамаків, дуже каліграфічним почерком виписані протоколи його допиту, вони тут також є у цій книжці. Ось такий просто гарний. Тут, звичайно, є і розшифровка українською мовою, але так от дуже гарно воно виглядає. І рапорти про захоплення його так само були підшиті в цю справу. І тому з точки зору документальної є дуже важливо, щоб зрозуміти Коліївщину, саме вивчити було справу Семена Неживого. Так само тут є абсолютно унікальні документи. Це листи тодішніх громад, тодішніх мешканців населених пунктів, які стали на захист Неживого на цьому суді, які говорили, що він нічого поганого не робив, що він виключно був за те, щоб навести порядок в громадах, які поляки покинули. А чого поляки покинули? Тому що тоді йшла громадянська війна в Речі Посполітій, тобто прихильники польського короля проросійського Станіслава Августа Понятовського воювали із прихильниками консервативної промагнатської Барської конфедерації. І лінія фронту тоді між ними була між українськими містечками Бар і Бердичів, тобто на Вінниччині, Житомирщині, тобто це вони там між собою воювали за підтримки, одні за підтримки московських військ, інші за підтримки кримських військ, а козаки в той час, була анархія на Придніпров'ї, і козаки тоді скористалися ситуацією і, власне, захопили всю цю територію тріумфальним маршем буквально за 2 тижні, величезну територію, яка зараз входить до складу 7 областей України. Тому дуже такий гарний тоді був момент, але проблема була дійсно та, що не було тоді жодної підтримки, тобто вони вийшли сам на сам проти всіх ворогів, яких їх оточували, і, в принципі, зараз у істориків вже немає сумніву, що це повстання від початку було приречене на поразку. Тим не менше, воно показало продовження ідеї, продовження традиції, і головне, стало важливим містком, який об'єднав
добу козацьку із добою перших визвольних змагань Української Народної Республіки, зокрема. От, тому що саме гайдамаки завдяки Шевченкові так само, бо Шевченко, Шевченків дід, він був учасником якби цього повстання. От, це відомий факт, і він в родині розказував ці всі перекази, тобто, ну, зокрема, Шевченка вражали те, коли він починав говорити, як гайдамаки різали жидів і ляхів, тобто в нього загоралися очі, він просто отримував того величезне задоволення. І я вам скажу чесно, поки не почалася це широкомасштабна війна, да, тобто, і поки ми не побачили і не почали радіти кожного ранку статистиці втрат ворога, тобто я, мені важко було на аудиторії пояснювати, якби, чому саме вони так раділи. Тепер, коли ми бачимо абсолютно, чим є ворог якби, для воюючої країни, коли вона вся воює, то абсолютно очевидно і зрозуміло стає те, як ми маємо ставитись до ворогів. І, ну, в той час якби таке саме було ставлення, можливо, навіть ще більш яскравіше, тому що за давньою козацькою традицією я також віднайшов це і опублікував у цій книжці. Козаки, ну, українська козацька держава, вона мала абсолютно унікальний свою традицію. Це обряд освячення зброї християнський, православний. От, є такий требник Петра Могили, от, і в ньому описані кілька молитов щодо освячення зброї. Я хочу вам їх показати, тобто десь вони в мене тут були надруковані зараз. Ось. Тобто це чини освячення зброї з требника Петра Могили. Це всі сторінки, тобто воно є в інтернеті, в принципі його можна знайти. Саме сторінки тут позначені, можна це розшифрувати. Тобто тут освячується як і звичайна стрілецька зброя, так і гармати, так і кораблі, тобто морські. Тобто дуже цікавий момент. Причому в цих молитвах конкретно проклинаються всі вороги козацької держави, якби, ну, дуже, дуже класно. І цієї традиції не мала ані Московська церква, ані Церква Константинопольська. Це була от суто така козацька військова традиція, тобто проте от вона існувала і вона зафіксована в цих документах. Да. Тобто московські попи це перейняли від нас, ну, тобто вони зараз, наприклад, там свої сармати, хрестики і так далі. Ні, те, що роблять московські попи. Я розумію, що це навіть не релігія, просто да. Взяли. Да, ну, практично, московські попи дійсно використовували певний час требник Петра Могили, був такий період, але все, що вони роблять, тобто вони якби не повторюють традицію, а вони її деформують. Тобто те, що вони зараз роблять, ну, звичайно, вони від нас перейняли, а від кого? Тому що Московська церква сучасна, вона заснована в 1943 році, тобто це відомий факт, от, вона не має якби стосунку якби до тієї навіть синодальної церкви, яка була знищена під час сталінських репресій, тобто це, ну, це теж відомо, тому що вони тоді сталіністи, ці от ранні більшовики, вони абсолютно чесно зачистили всіх єпископів, якби, до яких мали доступ. От, і тому якби говорити про якусь спадковість Московської церкви не варто, тому що це виключно сталінський мутант, який зараз якби як інструмент гібридної війни проти нас воює. Тому там немає нічого ані церковного, ані релігійного, ну, нічого пов'язаного з вірою взагалі в принципі. От, і тому, ну, тут, я думаю, що ще пройде якби певна кількість років, і історики в майбутніх поколінь дадуть належну оцінку, чим була ця Московська церква, якби, ну, і що вона робила. Але от дуже цікавий такий момент, що гайдамаки, вони воювали тоді, і в тому числі якби важливим є аспектом те, яку вони віру підтримували. І відомо, що вони були за православну віру, да? Але якби вони, знову ж таки, були промосковської орієнтації, то вони в церквах би молилися так само, як і зараз моляться, значить, за владу, ну, за військо і владу. Да? От, і владою тоді, якби це була Московська церква, була цариця Катерина. Але вони не молились за царицю Катерину, а вони молились, значить, як зафіксували, знову ж таки, архівні документи, коли приходили гайдамаки, в церквах переставали молитися за поміщика, короля польського і папу римського, тобто це традиція уніатської церкви тоді така була, а починали молитися за якесь славне запорозьке воїнство. От, в такому форматі. Славне запорозьке воїнство. Тобто це, очевидно, була традиція козацька, тобто чи вона зберігалася у вольностях війська запорозького така, чи це була окрема течія
тому що, як відомо, гайдамаки, перш ніж почати свій визвольний похід з Холодного Яру, вони цілий рік агітували людей, перебуваючи у монастирях православних, які мали ставропігійний статус на території Правобережної України. Це теж окрема глибока тема, теж описана тут. І відповідно вони мали зв'язок канонічний, якби із Константинополем, тобто із саме тією церквою, і настоятелів присилали звідти, і міграція була через Афон, через Яси, дуже така потужна ченців, якби, і всіх якби паломників, в принципі. От, і тому це явно була не московська течія. І гайдамаки, вони дуже ревно ставилися якби до питання релігії, тому що наступник, наприклад, Неживого, він взагалі, у нього прапор був, це православна церковна хоругва, тобто він під нею, якби, ну, невідомо, що зображено було, чи там був Ісус, чи там була Богородиця, чи, ну, що там було зображено, але зафіксували, що це була православна церковна хоругва. От, ну, питання Савки Майбороди, наступника Неживого, це окрема тема, тобто це вже не було єдиного керівництва повстанців, на жаль, і вони вже діяли якби на таких певних обмежених територіях, в оточенні, в півоточенні, тобто, ну, така була ситуація, ну, але вони воювали тоді дуже безжально, дуже радикально, і коли російська регулярна армія вийшла на переговори із одним із отаманів Мироном Губою, це сталося уже в квітні 1769 року, і запропонували йому здатися, то він сказав, що я не буду здаватися, моя справа різатися з москалями до останнього. Тобто, от така була фраза Мирона Губи. Причому, як не дивно, це в 19 столітті ці документи, коли публікувалися, якби, ну, на це якраз цензури не було. Тобто, вони тоді намагалися показати, що це були вороги Російської імперії, і, відповідно, цілком логічно, що з ними вчинили так, як вчинили. Тобто, відправили їх до Сибіру. От. І Семен Неживий, коли він йшов до Сибіру, то з ним, ну, він йшов не сам. Тобто з ним пішла його рідна сестра, от, щоб йому якось допомагати, чи що. Тобто, ну, тут взагалі дуже така цікава річ, що отримавши якби покарання якби ботогами досить серйозне, тобто їм пробили щоки, повиривали ніздрі на той момент. Тобто це була така досить катівня, тобто що вони зовнішньо, ну, їх можна було впізнати, як назва була тоді характерна для Російської імперії, бунтовщиків і змінників, тобто отак їх тоді називали. От, і відповідно, якби їм зувечили обличчя, якби, ну, тільки з цією метою, щоб їх можна було побачити. Ну, і так досить серйозно побили ботагами. І після цього вони ще могли пішки пройти величезну відстань через сучасний Білгород, Москву, і потім далі аж дійшли аж до Південного Уралу, тобто пішки. Ну, можете собі уявити, да? Тобто, наскільки була якби і фізична якби підготовка в них на той час, і здоров'я, якби, ну, що вони змогли це зробити. От Семен Неживий нас цікавий саме тим, що його вдалося знайти серед поселенців в Південному Уралі. От, власне, вони мали дійти за вироком суду в Києві, вони мали дійти аж до Забайкаля, до Нерчинська. Тобто це була явна загибель, тому що там, ну, були люті морози, якби, і все інше. От, а дійшли вони натомість тільки до міста Тобольська в Південному Уралі. І чому так сталося? Тому що тоді москалі вели ще війну із казахами. От, і вони створили таку, такий укріпрайон, лінію фортець, яка зветься у них Пресногорьковська лінія. Значить, і у них не вистачало якби військових, щоб утримувати ці фортеці. Просто казахи якби атакували постійно. От, ну, і сибірський губернатор, який той час якби очолював, якби, ну, був керівником якби оцих військ на Сибіру, він, поки вони йшли пішки, проходили цю відстань, про них було відомо, тому що це були, ну, перемога над цими повстанцями, це була така яскрава подія, про яку знали всі на той час. І поки вони йшли, він домовився із імператрицею про те, що він їх забирає собі на охорону оцих саме фортець. От. І тут вперше якби з цими повстанцями ми маємо таке формулювання, як кріпосний козак. Тобто
козак це була вільна людина, що в Сибіру, якби що в Україні. Тобто це був такий соціальний стан, якби який позначав ну, точно не кріпосних людей. І тут він спеціально для цих колишніх колонників, тобто цих полонених, він вигадує такі терміни, як кріпосний козак, і їх зараховують у кріпосні козаки. Тобто вони мали мешкати в цих фортецях і нести військову повинність, ну, захищаючи їх, якби, ну, тобто їх поставили, грубо кажучи, на виживання. Хочеш вижити, якби живи, якби в цих фортецях, якби і захищайся від тих, хто на них нападає. Тобто отака от річ. Але знову ж таки, не всі вони там залишилися. Тобто в списках на поселення ми знаходимо Семена Неживого. От, а в списках уже подальших Семена Неживого немає. Тобто він, очевидно, ну, будемо оптимістами, тобто він, очевидно, втік. Так само, як втік Залізняк, які втікли багато-багато інших. Тобто, практично ми маємо в Неживому якби один із небагатьох прикладів того, що можна було потрапити в полон, вижити в полоні і потім втекти з полону. Тобто це реально, як, ну, це абсолютна реальність, бо були автори, тоді ж на Південному Уралі тоді почалося ще одне дуже цікаве повстання, яке започаткував також один із наших козаків Омелян Пугач. Тобто відоме в російській історіографії як повстання Пугачова. От, і серед, ну, спогадів про це повстання значиться про те, що помічниками Омеляна Пугача були також запорозькі козаки. Ну, як ви думаєте, звідки вони там взялися? Вони взялися там саме з Коліївщини. Чи діяли вони під тими самими псевдо, якими вони діяли в час Коліївщини? Знову ж таки, невідомо. Але те, що ну, реально, якщо ми списки козаків, які, значиться, прибули ми в Сибір, які померли в Москві там по дорозі, тобто ці всі списки зараз вже відновлені, тобто це вже справа була зроблена 21 століття, то серед 120 козаків, засуджених в Києві, які дійшли до Південного Уралу, ми знаходимо як учасників придушення повстання Пугачова, якби, і взагалі якби в складі російського війська, ми знаходимо лише 20 осіб. От, куди ділися всі інша сотня, невідомо. Тобто, очевидно, не всі вони померли, якби очевидно, що вони втекли і продовжували займатися відомою і зрозумілою їм справою. Ну от, власне, це є Семен Неживий. Чим він, ну, цікаві його саме бойові заслуги? Його бойові заслуги, ну, він був тиловик, тобто він охороняв і управляв якби територіями, які знаходилися в тилу повстанців. Тобто він не так, як Залізняк там, чи Швачка з Бондаренком, якби захоплювали нові території чи відвоювали. От. А він керував саме Холодним Яром, ну, взагалі Подніпров'ям, від Канева до Чигирина. Тобто це була його територія діяльності. І він цікавий, він дуже надихав саме Семен Неживий в радянський період всіх творчих людей. Про Семена Неживого знятий був кінофільм «Коліївщина» в 1933 році. Про Семена Неживого написані десятки художніх романів, які оповідають його, про нього, як, ну, це радянська історіографія, як притечу якби більшовиків, які там типу прийшли потім на початку 20-го століття. От, а чому вони так про нього оповідають? А дуже просто. Серед цієї справи Семена Неживого зберігся один потрясаючий документ. Він листувався із сербським полковником Чорбою. Ну, маленька історія. В 1764 році, буквально за кілька років до Коліївщини, на частині земель запорожців, це територія нинішньої Кропивниччини, була утворена так звана Новосербія. Туди запустила російська імператриця сербських поселенців для того, щоб вони, ну, це вже розбавили, так би мовити, українців, запорожців. От, і у них там були засновані оці слободи, і там була своя якби військова структура, яка була в складі російської армії і воювала відповідно проти запорожців під час Коліївщини. Тобто гайдамаки, вони до того, як, ну, був схоплений в Умані Залізняк, вони розглядали росіян як третю сторону, яку як православних братів якби хотіли привернути знову ж таки на свій бік, щоб вони допомагали їм воювати проти поляків. От, ну це вже потім, як Залізняк був захоплений, тоді вже були проголошені новий маніфест, якби вони оголошені були ворогами козаків. А на той час ще йшла така, якби фраза фаза перемовин, і
повстанців дуже насторожувало те, що поляки тікали на російську територію, якби, і там переховувалися у цих шанцях, якби, які належали сербам. От, і неживий вийшов на перемовини з ультиматумом, що просимо вам просимо видати нам поляків, які у вас сховалися, інакше ми змушені будемо штурмувати ваші позиції і відбивати їх силою. От, те ж саме сталося, до речі, в Балті, тобто, коли штурмували столицю Ханської України, сотник Шило так само вийшов з ультиматумом, що віддайте нам поляків, які у вас сховалися, інакше ми змушені будемо штурмувати. Ті сказали, що вони під захистом Османської імперії, і ці влупили по них і здобули Балту, і потім ще містечко Голту, і дійшли аж до нинішнього Придністров'я, тобто фактично до Дністра зачистили всю територію. От. Тут він вийшов на ці перемовини, і Чорба, він почав затягувати час. Він почав виясняти, а хто ви такі, а за що ви боретеся, яка там... І Неживий почав йому відповідати, що ми не за майно, каже, стараємося, а тільки, щоб віра православна не була споплюжена, і щоб не було ворогів на державу. Тобто, ось таке формулювання було відповідь Неживого. Тобто, вони змагалися... Неживий був ідейним, повстанцем, тобто, він воював не за просто збагачення, не був мародером, тобто, як це багато наших ворогів намагаються зобразити гайдамаків, що це були різуни, мародери, тобто, і все. Тобто, ці всі українці, толку з них ніякого. А він саме в образі Неживого, показується те, що не збагачення було там, і не конфіскація майна була їхнім головним завданням, а їхня задача була захистити свої національні і релігійні права. Тобто він в цих листах дуже чітко про це говорить, і ці листи збереглися не в переписах, а збереглися конкретно в оригіналі завдяки оцій його справі. От. І тому це надихнуло дуже радянську, так би мовити, історичну науку, що от гайдамаки змагалися не за майно. Тобто для них була оця от першочергова штука, що вони за права саме були. Тобто права, значить, це збігалося із лозунгами перших комуністів. І тому в 30-х роках уже Коліївщина, було написано кілька дисертацій кандидатських перших по Коліївщині в той час. Був знятий кінофільм, і вже потім написані книжки. Я сподіваюся, що, можливо, наступного разу ми з вами подивимося цей кінофільм, проаналізуємо, як бачили його в радянський час, що там правильно, що неправильно. Тобто, хто хоче швидше, тут все проаналізоване, знову ж таки, про цей фільм в книзі. От. І тому Семен Неживий був таким одним з головних улюблених героїв радянської історіографії. Портрети його не збереглося. Тим не менше, актор, який зіграв роль Неживого в цьому кінофільмі, він був настільки впізнаваний і настільки, в певному сенсі, популярний, що потім почали ліпити скульптури, і гайдамаків почали ліпити саме по зовнішньому образу оцього актора, який грав в цьому кінофільмі. Тобто, зокрема, гайдамаки в Харкові, тобто там, де є пам'ятник Шевченку в Харкові, тобто там є образи гайдамаків, тобто і там конкретно є один із них, точно зроблений із головного героя цього фільму, який був Семеном Неживим. Ну, одним словом, завершуючи свою цю частину, я хочу сказати, що насправді Коліївщина, вона допомогла українцям, які тоді були розділені між Річчю Посполитою, Османською імперією і Російською імперією, відчути насамперед свою етнічну єдність. Тобто вони зрозуміли, що вони є один народ, тому що вони саме під час Коліївщини воювали в складі були представники і лівобережжя, і правобережжя, і півдня в складі оцієї визвольної армії, і вони змогли тоді на короткий час, на 2 тижні, відродити українську козацьку державу, саме такою, якою її бачив Богдан Хмельницький. І постійно у всіх спогадах, у всіх документах про Коліївщину Залізняк наголошував на тому, що ми воюємо за ті ідеали, за які воював Хмельницький. Тобто вони себе вважали ідейними послідовниками Богдана Хмельницького. От, і відповідно перейняли повністю і фольклор, тобто співали ті ж самі пісні, що співали за часів Богдана Хмельницького, тільки вже з новими героями,
оспівували вони просто нові імена там були вмонтовані в ці пісні. Хоча наші якби дослідники фольклору вони чітко показали, що пісні часів Хмельницького, пісні часів Мазепи, пісні часів Коліївщини це одні й ті самі пісні, просто з кожними героями із нових історичних періодів. От, і це теж надзвичайно цікаво прослідкувати. От, і тому абсолютно не дивно, що саме Коліївщина надихнула потім учасників визвольних змагань в добу Української Народної Республіки брати собі їхні псевдо, наприклад, псевдо Горліса Горського, який написав роман «Холодний Яр», повстанське було «Залізняк», тобто він взяв його саме звідси. Загони вільного козацтва, які добровольчі, які були основою фактично армії Української Народної Республіки, Української держави, потім вони були побудовані за тим зразком, ну, почали створювати саме в тих місцевостях на Черкащині, де ну, було серце Коліївщини. От, і побудовані були вони саме за тим самим зразком, за яким будувалися повстанські підрозділи в часів Коліївщини. І, зокрема, якщо брати Холодноярську республіку, да, так звану, тобто частину УНР, яка найдовше протрималася під своїм власним управлінням, то саме на прикладі Холодноярської організації ми можемо бачити те, що ну, як функціонували якби, ці повстанські підрозділи, якби, як добровольці ці формувалися, і абсолютно так само, тобто це є у спогадах тих командирів, які започатковували вільне козацтво, абсолютно, що вони саме взяли за зразок формування Максима Залізняка, якби періоду Коліївщини для того, щоб формувати свої підрозділи. Це було теж зафіксовано і дуже цікаво. Тому наша задача зараз, вивчаючи Коліївщину, по-перше, розуміти, за що вони воювали, як вони воювали, які в них були ідеали, і найголовніше, чому ну, вивчення історії воно дає нам досвід, який основний. Що ми вивчаємо певні наші історичні етапи, історичні поразки для того, щоб зрозуміти їхні помилки і не повторювати їх в майбутньому, щоб врахувати. І ще один є такий дуже важливий момент, оскільки ця визвольна війна проти москалів, вона триває вже реально кілька століть, то зараз, перемагаючи ворога, ми так само робимо переможцями і цих хлопців, які в минулі покоління воювали за ті ж самі ідеї, за ті ж самі цінності. От, і це буде так само і їхня перемога після того, як ми її здобудемо.